Чи здатна відеогра змінити світ? Наше життя – це течія, наслідки якої ми бачимо лише після подолання певного шляху. Тож я вважаю, що світ здатна змінити будь-яка дрібниця, якщо вона опиниться в потрібному місці в потрібний момент. Або ж навпаки, від чого все матиме зовсім інші наслідки. Тож тепер, якщо озирнутися, стає зрозуміло, що відеоігри – це один з найзначніших елементів розваг, що з'явилися через прогрес та розвиток. Але тут, як і будь-чим, запитайте років 20 тому про вплив відеоігор на майбутнє, і ви отримуєте в кращому випадку подив, а в іншому взагалі заперечення сказаного. Тепер ігри стали невід'ємною частиною розважальної культури і приносять купу грошей, адже користуються великою популярністю. Те, над чим могли посміятися колись, міцно засіло в життя людей з абсолют різними вподобаннями. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про те, як і які ігри або навіть жанри вплинули на ігрову індустрію та змінили її назавжди. Від чого остання зазнавала все більшого розвитку та впливу безпосередньо на нас. Тисніть вподобайку та підписку, нагадую, що за бажанням та можливістю ви можете стати спонсором каналу зручним для вас методом. Також в описі ви знайдете Telegram, Twitch та мерч. Розпочинаємо! Тепер консоль – це більше штука, яка просто є вдома для того, щоб пограти без зайвих проблем, і нею вже нікого не здивуєш, але звісно так було не завжди. За подібну концепцію треба дякувати Atari за створення консолі 2600 і Pong за її існування. Ігрові історики, якщо можна так виразитися, першопроходцем популяризації індустрії, часто згадують гру про теніс, яка не має офіційної назви, винайдену фізиком Національної лабораторії Брук-Хейвейна в 1958 році. Одна з перших відеоігор в історії. Але ніщо так не вплинуло на ігрову культуру, як Pong, яка з'явилася у 1972 році. Спочатку Pong була розроблена як проєкт для ігрового автомата, вона стала надзвичайно популярною, від чого ті самі автомати продавалися в 2, то й 3 рази дорожче від собівартості. Але розробники не запатентували гру, і ринок заполонили клони. Тоді це було чимось новим, тому вирішити ситуацію навіть закони не допомагали. На щастя, все змінилося з появою домашньої версії Pong. Практично весь тираж у 150 тисяч примірників було розпродано в різдвяний сезон 1975 року. Pong став першим прибутковим проєктом в історії відеоігрової індустрії. Консоль Atari 2600 стала відомою у всьому світі, а її успіх продовжився з релізами таких ігор, як Pitfall, Missile Command і Asteroids. Успіх був настільки великим, що ринок знову перенаситився дешевими підробками, що призвело в майбутньому до кризи індустрії комп'ютерних ігор у 1983 році. Тоді багато хто вважав, що відеоігри не варто сприймати серйозно, не зважаючи на їх досить великий успіх. Це було чимось новим та невідомим, тому і сприймалося як тимчасовий хайп, хоч тоді, мабуть, такого слова і не існувало. Злети і падіння Atari 2600 не залишилися непоміченими для Nintendo. Компанія швидко побачила потенціал західного ринку, тож залишалося лише грамотно скористатися шансом, зосередитися на контролі якості та креативному підході для своїх проєктів. Взяти найкраще і вдосконалити. Nintendo Entertainment System увійшла в гру разом із двома знаковими франчайз-стартерами, вже всім відомими Super Mario Bros. Та Legend of Zelda. Це були вдалі проєкти, вже не здивую. Перша гра використала методику візуального стилю, де сенс в простоті та яскравості. Ті самі вуса Маріо, його червоний комбінезон і загальна естетика були розроблені так, щоб легко запам'ятовуватися. Але на цьому Шигеру Міямото не зупинився. Його наступним шедевром стала Легенда про Зельду, натхненна його ж дитячими пригодами в лісі біля якоїсь старої хати, де кожна печера здавалася повною можливостей для дослідження, прямо з його слів. Обидві гри були унікальні. Тоді це було не те, щоб складно зробити, враховуючи конкуренцію, але Super Mario Bros. Досі вважається одним із найкращих платформерів усіх часів, а Легенда про Зельду встановила стандарт для ігор жанру досліджень і пригод, який досі наслідують розробники по всьому світу. Найцікавіше, що Nintendo поставляла свої консолі в магазини безкоштовно і стягувала плату лише за продані пристрої. Це стимулювало магазини виставляти консолі на прилавках, що допомогло врятувати ігрову індустрію. Однак варто зауважити, що в Європі та інших західних країнах консолі майже не рекламувалися. Далі ми ще поговоримо
про те, як з'явилася складність в іграх, до чого тут віковий рейтинг, появу лутбоксів, які також вплинуть на ігрову індустрію. Але спершу хочу порекомендувати те, що змінить ваше ставлення до комп'ютерних збірок прямо зараз. Блок живлення – річ, на якій не можна економити, адже саме від нього можуть піти у відпустку інші комплектуючі, тому вибір надійного блока дуже важливий. Якщо ви плануєте збирати комп'ютер, GX X2 від Cougar ідеально підійде для тих, хто хоче забезпечити безперебійну роботу свого комп'ютерного монстра. Окрім того, що моделі доступні на 850 Вт та на кіловат, яких вистачить на всі сучасні збірки, Cougar надає 10-річну гарантію на ці блоки. А що це як не якість? Така гарантія підтверджується тим, що блоки проходять 4 тести на стрибок потужності згідно з ITX 3.0 Guide, в яких пікове енергоспоживання повинно витримувати до 200% номінальної потужності. Конструкція перевершує стандарт 80+ Gold, забезпечуючи перетворення енергії з ККД до 91%. А це допоможе заощадити на рахунках за електроенергію, що ой як важливо. В блоці використовуються японські конденсатори, з якими термін служби збільшується до 100 тисяч годин. Пристрій має чітке регулювання напруги і здатен комфортно працювати за температури в 40 градусів. В додаток, при збільшенні навантаження понад 30%, охолодженням займатиметься ексклюзивний безшумний 120-мм вентилятор Cougar, удосконалена рама якого збільшує концентрацію повітряного потоку, а кривизна вентилятора мінімізує вібрації. Блоки модульні 12+4, що дозволить підключити лише ті кабелі, які будуть потрібні. Та і сам GX X2 довжиною 140 мм. Це означає, що він підійде і для компактних збірок, не поступаючись можливостями і потенціалом для майбутнього апгрейда. Я буду використовувати саме такий у своїй збірці і вам цього рекомендую. Посилання в описі. Ідея складності, коли гра кидає вам виклик, виникла ще з епохи тих самих ігрових автоматів, адже складність додає азарту та стимулу. Але тоді мотив був злегка інший. Розумієте, чим складніша гра, тим більше потрібно спроб зробити, щоб її пройти, і відповідно витратити грошей. Але чому це важливо в принципі? Чому складність так суттєво впливає на відеоігри, окрім банального виклику, який грає на емоціях людини? Ще до аркадного буму початку 80-х років програміст Томохіро Нішикадо працював над створенням Space Invaders. Ця гра стала початком тенденції включати криву складності в ігри, але не зовсім цілеспрямовано. Томохіро Нішикадо змушений був створювати спеціальне обладнання, використовуючи імпортні мікропроцесори із США. Під час розробки механіки руху прибульців в одній з ігор він помітив, що процесор збільшує швидкість оновлення, коли прибульці знищуються швидше. Цей глюк ліг в основу того, що ми сьогодні називаємо динамічною складністю. Ось так баг став фічею. Після Маріо і Зельди наступне десятиліття стало таким собі експериментом з похмурими сеттингами і зрілими темами. Себто антонімами вище згаданих ігор. Це момент, коли розвиток набирав обертів. Вже на цьому простому прикладі можна зрозуміти, як розробники не стояли на місці, намагаючись випробувати щось нове та невідоме раніше. Мультяшні талісмани 80-х років відійшли в минуле. На сцену вийшли кривавий файтинг Mortal Kombat, моторошний симулятор Night Trap і жорстокий шутер Doom. І виникла нова проблема. Відеоігри ж не мали рейтингової системи обмеження і все ще сприймалися іграшками в прямому сенсі того слова, чимось таким, що призначене лише для дітей. Зараз це вже міф, звісно. До речі, більше про міфи ігрової індустрії ви можете подивитися ось тут за посиланням після цього відео. Тоді дитячі моделі персонажів і веселі звукові ефекти, загальний антураж та тематика ще більше підкріплювали цей образ. Файтинг від Midway Games, де виривають хребет зі спини або шутер з бензопилою, зовсім не вписували в ці уявлення. Тоді зрозуміло, що виникли питання у лобістів і груп батьків. Почалися протести і вимоги прибрати весь цей бруд з екранів для їхніх діточок, як на небі зірочок. Так з'явилася ESRB, перша офіційно визнана рейтингова комісія для відеоігор. Цікаво, що багато хто вважав, ніби це вб'є індустрію, але організація навпаки захистила ігри. Тепер відеоігри можна сприймати такими, якими вони є насправді: художніми творіннями, створеними творчими розумами, з унікальними персонажами і світами, де є місце експресії та несподіванці, жорстокості та драматургії. Тож так, Nintendo відродила життєздатність відеоігор, а бунтівний дух 90-х років допоміг зміцнити її позиції.
Важко переоцінити складність програмування у сфері 3D і зараз, а у свій час розробникам доводилося починати з нуля і освоювати цілий напрямок, переосмислюючи все, що на їхню думку вони знали про візуалізацію відеоігор. Це був абсолютно новий напрямок. Хоча зараз ми сприймаємо це як стандарт, тоді ж програмісти проходили справжнє випробовування і згорали від невідомого. Експериментуючи з купою ігор як Star Fox або Mario Kart на SNES, лише після цього та ж Nintendo відкрила ворота у світ 3D з Mario 64. Система керування камерою в Mario 64 була дивовижною та небаченою до цього. Навіть на геймпаді консолі з'явилися 4 кнопки для зручнішого керування камерою. Фактично усі правила, які встановила гра у далекому 1996 році для 3D у відеоіграх, залишаються актуальними й донині. У широкому розумінні Mario 64 допоміг дизайнерам осмислити та зрозуміти рух у тривимірному просторі, сформувавши покоління людей, які тепер займають ключові позиції в кіноіндустрії та технологічних компаніях по всьому світу. Пройдемо трохи далі в часі. BioShock зробив значний внесок у ігрову індустрію досить своєрідним способом, вперше поставивши питання «Чому?». До цього часу ніхто не задавався питанням, навіщо Соніку потрібні кільця, чому Маріо може злітати за допомогою крилатої шапочки. Нам давали героя, зброю та броню, а потім казали «Просто зроби це». І ми робили. Це був простіший час, але потім прийшов BioShock. Зараз маленький спойлер. Найбільша родзинка гри – драматургія. Розуміння того, що персонаж, який виглядає найбільш достойним довіри, виявився брехуном. Гра отримала глибину та неоднозначність в поєднанні з унікальним візуалом та бойовою системою, звісно. Це стало поворотною точкою. До BioShock'у ніхто і не думав про реалізацію протагоніста таким чином, як це зробила 2K Boston. Сценаристи вчасно помітили проблему конфлікту особистих інтересів проти чужої вигоди. Цей креативний підхід успішно здивував аудиторію свого часу і дав змогу розробникам по всьому світу змінити підхід до подачі своєї історії, насичуючи вже свої проекти більш глибиною, до якої ми звикли зараз. Грати у першу Metal Gear Solid або, не знаю, Final Fantasy, коли вони тільки з'явилися, було справжнім відкриттям. Я не можу це підтвердити особисто, звісно, але зі слів на той час, незважаючи на досить простеньку анімацію і піксельні обличчя, ті ігри вражали. Адже теж давали новий експіріенс, змінюючи індустрію. Тепер ті піксельні обличчя показували емоції, а загалом картинка створювала враження ігрового кіно. Кіно, яке до цього мало чітке розділення з іграми. Після цього розробники стали дивитися на галузь ігор знову інакше. Більше уваги приділялося операторській роботі, композиції, акторському озвучуванню та сценарію. А ще збільшувалися масштаби, витрати на виробництво і, звісно, терміни того самого виробництва. Але всі ці речі і є ніщо інше, як прогрес. Хідео Коджіма, можна сказати, розкрив цілий світ своєю ідеєю гри як кіно. Його ім'я стало відомим у всьому світі. Коджиму запрошували до різних телешоу, його вважали і вважають генієм через свої нестандартні підходи та втілення. Дійсно, Ultima Online, EverQuest і World of Warcraft відіграли важливу роль у розвитку жанру MMORPG та вплинули на безліч інших ігор. Можливо, знайдуться інші представники, але Ultima Online у свій час відкрила двері у світ онлайн-ігор, дозволила гравцям спільно брати участь у віртуальному світі. EverQuest стала першою грою, що дала зародження віртуальної життєвої симуляції, а World of Warcraft в принципі поєднав купу моментів онлайн-можливостей, здобув шалену популярність і встановив нові стандарти у світі MMORPG. Також важливо згадати про Phantasy Star Online і Final Fantasy 11 Online, які також внесли свій внесок у розвиток цього жанру. Але насправді ні одна гра не має такого великого впливу, як World of Warcraft. Вона змінила уявлення про те, як має виглядати MMO-гра, і забрала мільйони гравців у свій віртуальний світ. Вплив WoW на гравців був величезним. Для багатьох гра стала прямо іншим життям, теплим, затишним місцем, що в свою чергу, так, має багато мінусів, адже багато людей тут знайшли справжніх друзів, і навіть кохання, але багато хто і втратив потенціал у власному житті. Гра стала місцем, де люди могли, не виходячи з дому, стати частиною великої спільноти, де їх розуміли та цінували. Де вони могли проявити свої навички та досягнення, нехай лише у віртуальному світі, але все ж могли. Говорити про шалений успіх більше не стану, адже тут і так зрозуміле значення для ММО і ігрової індустрії в цілому. Але якщо минулі приклади були яскравим прогресом, то тепер ми перейшли до ігор, які мають дві сторони медалі і несуть собі і загрозу, хоча знецінювати їх значення через це не можна.
продовжуючи тему впливу на сучасні тенденції. Ви задумувалися, хто розпочав всі ці моменти з елементами платіжки в іграх? Сьогодні всякі лутбокси, платні DLC, батлпаси і внутрішні ігрові покупки вже ніби невід'ємна частина, але як ми потрапили в цю ситуацію? У 2007 році ZT Online, безкоштовна гра для китайського ринку, стала першою, що впровадила лутбокси. Так, хоча гра тоді не вразила, нічого страшного, адже це зробила тодішня UEFA Champions League, використавши подібні лутбокси так звані. Перші футбольні ігри від EA під керівництвом Ендрю Вілсона стали свого роду лабораторією для механік, які потім вони використовували в інших іграх, подібних до FIFA. Саме так почалася історія Ultimate Team і карток гравців. Ця механіка була таким собі прихованим грабіжем, при цьому ж стимулювала доходи. Починаючи з UEFA, кожна гра EA мала якісь методи додаткових витрат, з FIFA і Battlefront 2 на чолі. Навіть Mass Effect 3 мав лутбокси для мультиплеєра. Team Fortress 2 і Overwatch пізніше зробили механіку вливання грошей привабливішою завдяки естетиці та анімаціям. Розвинули систему донату, додали більшої мотивації це робити в принципі, але все було б неможливо без застосування такої механіки ще в UEFA Champions League. Що ж, тепер подякуємо. Жанр «Королівська битва» пережив неймовірний ріст популярності у свій час, і заперечити це не можна. Адже це не тільки спричинило появу безлічі подібних ігор, але й змінило ландшафт геймінгу в цілому. Насправді, історія цього жанру почалася дуже давно і пройшла довгий час до свого сучасного стану, щоб бути в тому вигляді, в якому ми її знаємо та любимо. Ну, а хтось ненавидить. Цікаво, як останні три приклади треба було зазначити, але як вони показують тенденцію неоднозначності: велика популярність та великий хейт, де великі залученість та прибутки і великі жертви. Так от, батл-роялі. Вплив кіно і літератури, таких як «Голодні ігри», не можна недооцінювати, адже саме вони внесли значний внесок у формування концепції ігор типу «Королівська битва». Однак, повертаючись до ігор, PlayerUnknown's Battlegrounds і Fortnite Battle Royale зробили цей жанр справжньо популярним і встановили нові стандарти для конкурентів. Саме від них пішов хайп клепати і собі шматок пирога. Крім того, успіх Fortnite довів, що гра може стати справжнім культурним явищем і виходом на новий рівень, вплинувши навіть на інші сфери, такі як музика, мода чи розваги. Та одним із найважливіших аспектів знову ж таки стало успішне монетизування даного жанру. Підхід змусив інших розробників копіювати. Адже саме цей жанр, окрім великого попиту, грав на азарті та можливості вливання додаткових коштів на безстроковій перспективі. Мені здається, батл-роялями і варто завершувати, адже саме вони стали поки що останнім тим жанром, що зміг успішно поєднати все, що чудово працює. Не скажу, що це погано, просто цікаво все це аналізувати, адже ми живемо в цікавий час, пані та панове. Якщо сподобалося відео, протисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, а також обов'язково напишіть в коментарях, яка на вашу думку гра чи навіть цілий жанр вплинув на ігрову індустрію. Не забувайте про мій телеграм в описі, також там ви знайдете Twitch та мій лайв-канал, на яких я часом стрімлю, та мерч, який теж можна купити за посиланням. Дякую усім спонсорам та патронам, а також за ваші разові донати. Доєднуйтеся за можливістю. На цьому в мене все. Бережіть себе і побачимось.